Привіт, друзі! Рада вітати вас в прямому ефірі телеканалу «Миколаїв». Якщо у вас є бажання і час, приєднуйтесь до нас. Це розмова на тему. А тема нашої сьогоднішньої розмови – збереження нематеріальної культурної спадщини. І у нас сьогодні в студії люди, які краще за всіх знають, як зберегти та відродити нематеріальну культурну спадщину Миколаївщини. Заслужена артистка України, директор Миколаївського обласного центру народної творчості та культурно-освітньої роботи Наталія Баштова, провідний методист Миколаївського обласного центру народної творчості та культурно-освітньої роботи Світлана Бабуріна і кандидат історичних наук, методист Миколаївського обласного центру народної творчості та культурно-освітньої роботи Ганна Бошкова. Друзі, доброго дня. Доброго. Дуже рада вітати вас, таких красивих жінок, в нашій студії. Тим більше, що і наша сьогоднішня розмова присвячена відродженню та збереженню нематеріальної культурної спадщини. Так, Наталя Антонівна, будь ласка, вам перше слово, адже інтерес до збереження нематеріальної культурної спадщини Миколаївщини зростає. Як ви вважаєте, чому саме? Ви знаєте, довгий час обласний центр народної творчості займався саме збереженням, відродженням аматорської культури. І саме цьому приділялося дуже багато часу, тому що це був досить таки недостатня увага, я рахую, була звернена на саме аматорську культуру. І якось до нематеріальної спадщини, чесно кажучи, нам не було і часу. От. І, напевно, сьогодні такий переломний час для України, для Миколаївщини, матеріальна спадщина стала саме актуальною такою, такою системою, такою темою на сьогодні. І коли їздиш по різним областям, то бачиш, особливо на захід, особливо на Західну Україну, то там дуже багато приділяється цьому уваги. Саме фестивалі, саме конкурси обласні, це все приділяється відродженню і збереженню нематеріальної спадщини. Але я б не сказала, що ця тема не була у нас взагалі підтримана. Тому я ще що... хотіла б зазначити, да, що саме цим питанням ви піклувалися завжди, наскільки завжди, я вас знаю. Тому що обрядовість, фольклор, це все є теж уже нематеріальна спадщина, яку ми її піднімали. От, але сьогодні більш зацікавлена тема, сьогодні стала більш актуальною. І коли ти бачиш в других областях, як там прямо такі юнацькі, скажімо, гуртки вже відроджені, в освіті дуже приділяється багато уваги, хоча у нас теж і бібліотеки, і освітяни, це все робилося дуже багато, давним-давно. І ці всі архіви, вони просто лежать в бібліотеках, покриваються пилю, і, скажімо, нікому до цього інтересу такого немає. І коли ми почали вивчати і піднімати це питання, з чого ми почали? Дійсно, ми почали з архівів. Тому що дослідники, науковці, вони багато часу, і сьогодні от дівчата розкажуть, як коли вони почали піднімати ці питання, скільки у нас людей піклується про збереження нематеріальної спадщини саме на Миколаївщині. І чому ця тема не була відкрита? І чому ця тема, цією темою ніхто не цікавився? Дуже прикро. Але, напевно, на сьогодні кожному жителю Миколаївщини було б цікаво знати, чим жила Миколаївщина, чим вона живе, яка історія взагалі Миколаївщини. І як коли сьогодні не саме громади, у нас відтворюються нові об'єднані громади, то перш за все те, що ми акцентуємо увагу, це знати історію свого регіону, свої маленькі громади. А це вже можна від цього йти і робити брендові заходи. Тому що кожна громада, вона хоче бути неповторною, вона хоче бути яскравою, вона хоче бути і культурною, і розумною, інфраструктура, щоб у неї піднімалася. Але просто якісь заходи проводити, які вже проходили багато років, це вже сьогодні нікому не цікаво. Цікаво саме мати той захід, який не проводить ніхто. Чому сьогодні обласний центр багато піднімає питань? Покрівенько, покрівенько, покримую голівеньку, був досить яскравий такий захід, де всі зацікавилися, а чому його раніше не було?
А чому обрядовість тільки сьогодні з'явилася? А тому що сьогодні це цікаво. Коли ми його проводили в районі, що таке весілля, які обряди до весілля бувають. І коли кожен район представляв свою обрядову весільну атрибутику, то це взагалі було дуже цікаво. І тому я думаю, що саме сьогодні відродження матеріально-культурної спадщини – це питання номер один. Ми займаємося цим питанням небагато, буквально рік, як ми почали вивчати саме Миколаївщину, саме обласним центром народної творчості, де був створений відділ по нематеріально-культурної спадщині, і дівчата вже методисти обласного центру. Саме цей рік був присвячений по вивченню НКС. Ну і які кроки? Я думаю, що це вже представники наші розповідати окремо. Я хочу ще додати до слів Наталі Анатоліївни, що хоча Миколаївщина приєдналася недавно, так, тільки рік ми працюємо в цьому напрямку, але світ взагалом приєднався, почав активний процес в цьому напряму вже давно, досить давно. І наразі ця тема збереження культурної спадщини, вона є надзвичайно актуальною. Сьогодні світ змінюється, дуже швидко змінюється. І нові загрози. Наша глобалізація, глобалізаційні процеси, вони несуть з собою безумовно і плюси, але ж і дуже багато викликів, дуже багато загроз. І загрози, в першу чергу, щодо культурної сфери. Ви тільки вдумайтесь у факти. Кожні два тижні зникає одна мова. Одна мова, одна культура назавжди. А куди вона зникає? Просто відходять у небуття носії цієї культури, і все, вони не передали свої знання, свою культуру своїм нащадкам. І мова, культура, традиції, все просто зникає. А що залишається тоді? Ну, залишається, світ стає біднішим. Так? Світ стає біднішим, коли зникає якась культура. І ми повинні з вами зробити так, щоб ці знання, ці надбання наших предків, наших... Вони залишилися нашим нащадком. Ми повинні, це обов'язок нашого покоління. І ви подивіться, Наталія Анатоліївна казала, що кожна громада сьогодні прагне бути успішною. Якщо ми з вами подивимось на світовий досвід успішного розвитку, сталого розвитку, ми побачимо, що сьогодні успіх будь-якої спільноти, це не мається на увазі тільки країна, це мається на увазі і спільнота, наприклад, якогось села або територіальної общини, так, або міста, там, області, країни взагалом, вона базується на чотирьох, на розвитку чотирьох, ну, як би мовити, китів, так? По-перше, це економіка, конкурентоздатна, сильна, здорова економіка. По-друге, це безумовна здорова екологія, бо екологія – це сьогодні проблема. По-третє, це соціальний ресурс, так, це здорові, освічені люди. І в-четвертих, це збереження культури. Без збереження культури, без збереження культури сьогодні просто неможливе успішний розвиток, успішне зростання. І ви подивіться, в сьогоднішньому світі змінився сам підхід до поняття культура. Як раніше розумілася культура? Ну, це сукупність витворів мистецтва, так, виражених в матеріальній чи нематеріальній формі. Сьогодні культура розуміється набагато ширше, набагато. Сьогодні в поняття культури вкладається спосіб життя народу. Ну, народу спільноти, людської спільноти. Це може бути народність і так далі. Спосіб життя, характер, вірування, звичаї, традиції – це психологія народу. Це те, яким чином ця спільнота здатна вирішувати свої проблеми, так? Чи зможе вона, чи вона життєздатна взагалі. Кожен народ має, ну, в певні періоди своєї історії якісь проблеми, дуже серйозні проблеми, загрози для існування. І чи може ця народність згуртуватися і знайти такі ефективні вирішення проблем, які стоять перед нею, і жити далі, і розвиватися далі, це все сьогодні вкладається також в поняття культура. Тому вивчення культури, збереження нашої духовної спадщини – це надзвичайно на сьогоднішній момент актуальне питання. А, будь ласка, роль Миколаївського обласного центру народної творчості та культурно-освітньої роботи в чому полягає? Світлана Григорівна, ви? Ну, може, я. Адже ви ще слова не мовили? Так, так, так. По-перше, наш центр – це методичний центр для всіх закладів культури області. Тому ми перш за все взялися за методичну, роз'яснювальну роботу для наших працівників. Ми провели, ну, по-перше, самі вивчили, а потім провели і наради з
запрошували Міністерство культури наше, представника. Потім самі проводили наради різних рівнів, і районні, і обласні, семінари, веб-семінари. Тобто ми вже нові технології використовуємо, і індивідуальні консультації. Наприклад, в цьому місяці я 2 рази виїжджала тільки в райони, в Баштанський, в Новобузький, проводила зустрічі з сільськими працівниками культури, щоб і вони знали це більш докладніше. І потім ми вирішили, що ми ж не тільки самі цим займаємось, є науковці, які займалися проблемами етнографії, історії, культури Миколаївщини, тобто зв'язалися з вишами і вже знайшли спільну мову, щоб разом проводити цю роботу, робити якісь узагальнення. Тобто обласний центр став головною координуючим органом, який здійснює і роз'яснює зусилля. Усі зусилля наші. Ми вимагаємо зусилля дуже широкого кола людей, зацікавлених в цьому процесі. Так? І ми сьогодні здійснюємо і інформаційну, і роз'яснювальну, і методичну роботу. Ми фактично стали головним координуючим центром, який здійснює роботу в цій галузі. Хоча, коли ми починали, було дуже важко розпочинати цей саме шлях по вивченню нематеріальної спадщини. Знаєте, десь комусь, нема часу у нас, ми не знаємо, коли це робити, навіщо це треба. Як то кажуть, не до жиру бить би живо. Да. А коли вже дівчата самі вивчили кожен район, чим він живе, цікаві матеріали, і вже почала зацікавленість бути, так, всіх так. І районів. А у нас і віники є, а у нас і риба є, а у нас і бринза є, а у нас і випічка є. А це що, все нематеріальна спадщина? Так, це нематеріальна спадщина. Нематеріальна спадщина, Наталя Анатоліївна. А що взагалі є нематеріальна спадщина, будь ласка? Нематеріальна культурна спадщина, да, я вже над цим питанням довго працюю, можу сказати. По-перше, це усні традиції та форми вираження, тобто наша мова, наші казки, наші небилиці, билини, примслів'я, говірки в різних районах свої говірки. І це все є тим пластом, який є одним із пластів нематеріально-культурної спадщини. Потім те, що ми вивчали завжди, це наше виконавське мистецтво. Тобто ті танці, які ми вивчали, народні, пісні народні, що співають наші бабусі, театр народний, виконавське мистецтво, тобто на бандурах, там, на якихось ще народних інструментах. Третє – це звичаї та обряди, святкування Різдва, щедрування, дівочі ворожіння, свята всі народні, там Водохреща, Івана Купала, обжинки, вечорниці, весілля, все, що ми святкуємо з народних традицій, так? Потім оце нове, що з'явилося, знання та практики, що стосуються природи і Всесвіту, тобто народні прогноз погоди, прикмети, як люди саджали врожай, да, коли потрібно сіяти. Прикмети коли... це теж нематеріальна спадщина. Так, все це, да, це. Потім технології приготовлення їжі, технологія народна будування. Народна кулінарія дуже цікава. Да, народна кулінарія – це взагалі дуже цікава тема. Ми на цьому святі, останнє свято було, як я говорила Наталя Анатоліївна, свята Покрівенька, Покріма Голівенька, стільки цікавих весільних хлібів, стільки різних, що ми просто були і у захваті. І караваї, да. У нас є відео, давайте подивимось. Ні, так? У нас є фото. Фото з цього свята, ми можемо подивитися. А потім відео. Так, так. Будь ласка, я запрошую нашого режисера. Ось вже і фото. Так, будь так, ласка, це наше фото. Прокоментуйте. Значить, тут було представлено кожним районом весільна випічка, весільні там супроводжуючі всякі атрибути. І головне – весільна їжа. Що стояла на столах – це, бачите, зразки весільної їжі. Да. Хліби, це кукли-мотанки, також, які на весіллі були. Обереги весільні, так. Да. Бачите, всі райони там представляли, вони дуже цікаві. Це знову дівування таке прикрашено червоними квітами. Вишивка традиційна наша. Весільного направлення. Ну, воно сімейного, скажімо так. Це теж такі цікаві іграшки зроблені. Березанський район. Березанський район, Березанщина. Які
обличчя. Да, цікаво так. Мужні. Кожен да, регіон показував а, саме те, показували, що показували, да, як вони те, готують. Те, що ізюминкою, так. Дуже було цікаво нашим жителям Миколаєва на це все дивитися. Ось весільна машина, ви бачите. Да, це розкрашені гарбузи. Так, скажеш, так, бо то новорічні шари. Я і подумала, що новорічні шари, але... Так, це да, дуже серйозніше. Це елементи. Я думаю, така виставка, вона була представлена вперше у нас. Ви знаєте, ми її проводили в районі, а от для області це вперше така була саме така глядацька така атмосфера, да? А от, ну, люди були захоплені да, цим заходом. Я говорю, а чому вперше такий захід? Чому його не було? Сьогодні і вже райони, і майстри говорять, на наступний рік, а ми вже знаємо, що ми будемо вести. А ми знаємо, як, чим би ми хотіли заохотити ще людей, заохотити да, людей. От, і коли людей пригощали цими караваями, дівуваннями, своїми гостинностями, це було дуже цікаво, це було дуже яскраво. І коли кожен район показував свій обряд весільний, який саме в цьому районі народився і є головним обрядом цього району. Це було дійсно дуже яскраво і дуже приємно те, що на Миколаївщині є нематеріальна спадщина, ми її вивчаємо і будемо вивчати, і будемо показувати людям все, що має Миколаївщина. І давайте покажемо, у нас є відео, так, дівчата? Так, це ми їздили в фольклорну експедицію так, в села, там, де є фольклорні колективи, вже у нас за цей рік 5 експедицій, ну от з одної ми покажемо уривочок, бо сама відеопрезентація йде 20 хвилин, а ми для вас приготували там на хвилинку. Давайте подивимось. Наші жінки у складі кіровчанки, а була головою або керівником нашої кіровчанки, яку створено ще в 1983 році на нашому загальному сільському святі. Свято села проводили. І тоді створився вперше, дівчата заспівали разом, і відтоді пішла історія кіровчанки. Віє вітер на долину, колеше билину, рідаро. Мале порощатко, і я його продала, а за ті гроші музики хороші найняла, найняла. Ви музики мої, ви заграйте мені, ховая, ховая. Такі світлі обличчя цих жінок, яких ми щойно побачили на екранах, так, глядачі, ви згодні зі мною. І, будь ласка, дівчата, якщо ви проводите таку велику дослідницьку роботу по відродженню та збередженню нематеріальної культурної спадщини, адже дійсно це народне серце, без якого, в принципі, і, напевно, і немає і майбутнього, так? Але це дуже ретельна робота. І вона кропітка, і вона складна, так, Наталя Анатольовна? І звичайно, що є у вас і плани на майбутнє? Ну, звичайно, є. Ти знаєш,
знаєте, для того, щоб розповісти все, що робиться по нематеріальній спадщині, треба багато робити, напевно, телепередач, щоб по пункту розповісти, кому це цікаво, зацікавлених людей, саме цю кропітку роботу. Тому що роботи – це і всеукраїнські були акції, це і конференції, це і зустрічі. І от з нами вже, до нас прийшли військові представники козацького товариства. Угу. І от ми дуже хотіли би працювати з вами. Давайте сплануємо роботу на 18-й рік, наші заходи з вами, тому що у вас дуже яскраві заходи, ви дуже стильні, ви дуже талановиті всі. Ви дуже красиві. От дуже хотілося їм з нами працювати. Роботи дуже багато, і саме те, що ми плануємо вже на 18-й рік, ми плануємо вже з червня місяця. А 18-й рік вже, Наталія Анатоліївна, незабаром. Так, незабаром, але ми вже з червня місяця, ми вже планували всю роботу. Анна Леонідівна більш розповість більше. Так, у нас дуже великі плани на 18-й рік, і безумовно, це і продовження роботи з районами нашими, це і продовження роботи із Радою національних товариств, вивчення етнічної культури Миколаївщини, і безумовно, головний напрямок нашої роботи – це дослідження козацької культури на Миколаївщині, адже Миколаївщина є давнім козацьким краєм. Дві паланки заіснували на території нашої області, і це дуже цікаві теми. Це і характерники, це і козацька медицина, козацькі педагогіка козацька, так? Безліч надзвичайно цікавих тем, які на сьогоднішній момент потребують свого детального дослідження, вивчення, популяризації. І в цьому напрямку ми безумовно плануємо продовжувати активну роботу у 2018 році. Для того, щоб реалізувати всі ці наші плани, безумовно, ми повинні залучаємо і будемо ще залучити широке коло людей. І ми відкриті до співпраці, так? Ми повинні сьогодні орієнтуватися на всіх людей, які небайдужі до історії нашого краю, небайдужі до культури, до розвитку культури нашого краю. І всіх цих людей ми, безумовно, запрошуємо до співпраці з нами, і я сподіваюся, що наша робота у 18-му році буде дуже плідною і дуже принесе дуже гарні результати. Буде як яскравий такий захід фольтолока в травні місяці, де будуть теж представлені наші вже нематеріальні спадщини і фольклорні колективи, і танці будуть, де будуть танцювати, співати абсолютно всі люди, де ми будемо залучати і вивчати нові побутові танці або ті танці, які вже забуті. От. І цей захід буде проходити в травні. Це буде таке масштабне гуляння народне, яке буде називатися «Фольктолока». Ми всіх запрошуємо. Ви до кожного заходу, Наталія Анатоліївна, готуєтесь заздалегідь. Да. І ретельно рахуєте усі дрібниці. Тобто, наскільки я вас знаю, дрібниць в вашій роботі не буває. Ні, якщо ми готуємо колективи, і на яких базується цей захід, то це вже починається січня місяця. Той колектив, який робить пролог, той колектив, який буде вивчати танці, той район бере на себе виставкову діяльність, той район бере на себе фольклористику, і це все йде по таким кускам, які потім ми зводимо. І для вас це потім ви дивитеся як велике свято, а для нас це кропітка робота, яку треба, ви ж розумієте, ми працюємо не то, що сьогодні зібрали людей, зібрали там, заспівали і завтра показали. Ні, прораховано все. Да, а у нас це все на відстані, в телефонному режимі, в онлайн-режимі, і тому, коли приходить вже захід, то це буде така повноцінна, велика, яскрава уже така ярмарка або якесь свято. Друзі, у нас залишилось кілька хвилин, але я думаю, ми встигнемо, щоб звернутися до наших глядачів. Будь ласка, пане Леонідовна, з вас почнемо. Так. Я хочу звернутися до всіх людей, які дійсно небайдужі до розвитку культури нашого краю –
У нас в нашому обласному центрі народної творчості та культурно-освітньої роботи безліч, як ми сказали, планів на 2018 рік. І ми відкриті до співпраці. Ми відкриті до співпраці. Якщо у вас є якісь цікава інформація, цікаві якісь пропозиції, то, будь ласка, звертайтеся до нас, і ми будемо цю роботу проводити разом. Сьогодні ми співпрацюємо із Миколаївськими вишами. Сьогодні ми співпрацюємо із національними товариствами. Сьогодні ми співпрацюємо з низкою громадських організацій, так? І ми прагнемо розширити коло наших співрозмовників, людей, які разом з нами будуть працювати на ниві збереження нематеріальної культурної спадщини Миколаївщини. Світлана Григорівна, будь ласка. Я вважаю, що нематеріальна культурна спадщина є тою основою, на якої може вистроїти стратегічний план будь-яка громада, яка створюється, яка зараз буде створена з об'єднання чи роз'єднання сіл. І оце саме елемент нематеріальної культурної спадщини, по-перше, може стати їх брендовим заходом, який вони потім наростять всім, що в них є, крім цього. І вони зможуть і фінансово себе забезпечити, тому я думаю, що це дуже велика і значима проблема. Дійсно, Наталія Анатоліївна, часу вже немає. Але ми всіх запрошуємо на наші свята, на наші конференції, на наші семінари. Ми відкриті. Анонс Миколаївський обласний центр на сайті. Абсолютно всі заходи є. Будь ласка, відкривайте. Ми для вас. Друзі, спасибі вам велике. Глядачі, спасибі, що ви були з нами. Нематеріальна культурна спадщина, вона зберігається, вона в надійних руках. Ви вже запевнились в цьому. І все. Це була розмова на тему. На все добре.